Скажіть, ми слухаємо вас. Ну, я готовий поручитися за Семена Семенченка, якого я знаю з 14-го року. Знаю його як одного з організаторів добровольчого руху захисту України і потім дуже добре знайомий з його депутатською діяльністю. Навіть я би міг сказати, як деякі так звані люди, які хотіли би видати себе патріотами, як голосували, і знаю, як Семенченко голосував. Знаєте, я давно в політиці, все життя, я все це розумію, і я знаю, як Семенченко і інші патріоти намагалися зірвати торгівлю з окупованими територіями. Тоді теж звинувачували, а тепер ми бачимо розслідування журналістів, зокрема журналіста Бігуса, що справді це, що це була за торгівля і кому вона була вигідна. І це було проти, так би мовити, України. Я знаю інші, що в Україні є, на жаль, дуже широка мережа російських спецслужб, і знаю, що вони є і в спецслужбах. Я міг би багато чого, це може не сьогодні місце говорити, але Служба безпеки України, на жаль, не проведена ретельна очистка від російської агентури. І ось ті, я би навіть не назвав, що це, знаєте, кроти, це вже ціла система, які намагаються розправитись з українськими патріотами, які справді є патріотами. Вони знають, що це люди, які вміють організувати щось, які справді готові завжди стати на захист, що це не якесь їхнє емоційне побудження, це їх переконання. Так от цих, серед них і нинішній наш, так би мовити, побратим, який зараз намагається переслідувати репресіям. І, знаєте, мене це глибоко обурює і ображає як патріота. Я думаю, що це ображає всіх українських патріотів, коли намагаються антиукраїнські сили в Україні розправлятись, тихо робити зачистку від справжніх українських патріотів. Я думаю, рано чи пізно дуже багато чого сплине на поверхню, і ті, хто сьогодні це робить, теж отримують заслужену кару. Ну, а повертаючись до сьогоднішньої, так би мовити, до сьогоднішньої теми, я гарантую, що Семен Семенченко, за кого я поручаюсь, буде сумлінно виконувати всі, так би мовити, приписи щодо розслідування цієї справи. І я знаю, за кого я гарантую. Тому я хотів би високий суд, згідно закону і совісті, як це повинно робитися, зважив всі обставини і прийняв і законне, справедливе, і рішення, яке не суперечить моралі.